Щороку напередодні Дня Святого Миколая благодійний фонд «Надія» звертається до жителів міста із проханням взяти участь у акції «Звичайне диво». Її головна мета – подарувати радість дітям, які особливо її потребують. В этом году, как обычно, мы расставили копилки в торговых точках, в храмах красноармейского благочиния. И на средства, собранные в ходе акции, приобрели вот такие шоколадные календари для детей Новожиланновской школы-интерната, Добропольского приюта, приюта «Учий дом», а также детей-инвалидов. Всі структурні підрозділи фонду також активно допомагали у проведенні святкових заходів. Напередодні вони відвідали ті заклади, з якими вже кілька років поспіль їх пов'язують тісна співпраця і дружба. Так, педагоги дитячого методичного центру християнської православної просвіти – бажані гості у Добропільському центрі соціально-психологічної реабілітації. Зараз тут проживають 33 дитини віком від 3 до 18 років. Всі вони у центрі опинилися із різних причин – хтось сирота, у когось складні відносини з батьками, або ж вони позбавлені батьківських прав. Такі мероприятия допомагають нашим діткам повірити в те, що життя не настільки уж і страшна, що по виходу відсюди, із нашого центру, о них не забудуть. Звісно ж, приїхали гості не з порожніми руками. Програма, яку підготували для вихованців центру, була цікава та весела. Останні хвилини перед виставою, і ось казкові герої разом із дітьми розповідають історії про життя святого та співають пісні. Вважається, якщо загадати бажання святому Миколаю, воно обов'язково здійсниться. Зовсім не важко здогадатися, що саме просили вихованці центру. Я сказала, щоб мене удочерили і забрали поскорей. Я просила святого Миколая, просила, щоб мене забрали вдома. Ну яке ж свято без подарунків? Окрім солодощів, вихованці центру реабілітації отримали ще й пакунки із теплими речами, які зібрали для них педагоги, батьки та діти, які відвідують Центр християнської православної просвіти. А це вже Красноармійський центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Сюди завітали давні друзі дітей – вихованці фізкультурно-спортивного комплексу «Олімпійський». Детки наши подготовились, выучили стишки, танцы, песни. К нам сегодня пришли гости из ФСК Олимпийского со своей конкурсно-развлекательной программой, что будет, конечно же, детям интересно, сюрпризом. Щодня центр відвідують більше 20 хлопчиків та дівчаток. Але навіть не солодким подарунком так радіють діти. Головне, чого їм не вистачає – це спілкування із своїми однолітками. Ми кожен праздник приходимо сюди, спілкуємося, так. Развивается ребенок за счет этого. Татьяна играет, приходит домой, потом она поет песни, которые они проигрывали, рассказывает сказку, которую они там рассказывали, им представление, она это все повторяет. Дорослі постаралися зробити так, щоб жодна дитина у цей день не залишилася без уваги. Адже цим маленьким, але дуже сильним людям доводиться у нелегкій боротьбі за повноцінне життя долати чималі труднощі.